Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк. А моим собеседником сейчас будет Ольга Мельник, руководитель отдела развития музейного дела Мистецкого арсенала. Добрый вечер. Самый большой музей в Украине или не только, да? Его хвастали, що самый большой в Європі, или я ошибаюсь? Ну, розумієте, слово музей – це лише одна зі складових діяльності арсеналу. 10 років тому, в 2005 році, в травні, розпорядженням Кабінету міністрів був започаткований культурно-мистецький та музейний комплекс. І це проєкт багатофункціональний, багато напрямків роботи передбачено. Музейництво – це один з напрямків роботи, тому що планується і театральний напрямок, і кіномистецтво, і реставраційний центр, але все це є великі перспективи, які, на жаль, в наш час віддалюються і віддалюються. Угу. Ну, а от що, зараз музей мистецького арсеналу, він виглядить так, в принципі. А. Там є ще такий внутрішній двор, який... там це стройка, тобто там котлован, по більшому счету. Ну, за великим рахунком, сьогодні відзначають чи свої 10 років, 10 років нашої мрії. Ми говоримо про те, що формально на папері арсенал є об'єкт незавершеного будівництва. Угу. Перший етап розвитку його передбачав музеїфікацію, таке слово не дуже сприймається. Хоча сучасне мистецтво, чому? Там таке теж може бути. Ні, музеїфікація – це наш фаховий термін, пристосування для музейних потреб, оскільки треба експонувати музейні предмети не лише красиво, як кажуть, да? А ще й дотримуватись певних вимог – температурно-вологісний режим освітлення і таке інше. І для цього треба переобладнати ту споруду, яка нам дісталась. Дісталася від попередників. Я нагадаю, що арсенал, колишній військовий завод, це пам'ятка архітектури кінця 18 століття. І тому у нас такі скліпіння, і тому у нас такі стіни, і тому у нас така висока стеля. Сама споруда є унікальною. І до 2010 року, до 2010 року було засвоєно певний комплекс, здійснено певний комплекс робіт. Сьогодні частково введено в експлуатацію перший поверх і другий поверх. Але фактично арсенал є об'єкт незавершеного будівництва. Тобто все, що вище другого поверху, і сам другий поверх теж не доведений до якогось логічного кінця, все це є будівництво. Будівництво, реставрація, які потребують вкладання величезних коштів. А кому принадлежить мистецький арсенал? Ну, державі, народу України, але підпорядкований державному управлінню справами, оскільки в 2005 році, за часів Віктора Ющенка, це був визначений як загальнодержавний проєкт, як президентський проєкт національного значення. І в 2010 році авансом, так скажемо, арсенал отримав статус національного культурно-мистецького та музейного комплексу. Але у нас так багато попереду проблем, які треба вирішити. Да, я хотів узнати, понятно, що ми будуть і зараз проходять, і будуть проходити там виставки, і інші мероприятия, там, як фестиваль книги, і дуже багато київлян і гостей столиці теж масово ходять, це вже культове місце в Києві стало, да, за ці, 5 років, да, з 10-го року, навіть коли відкрився. Першу виставку ми провели в 2009 році, потім була перша перерва, певна перерва, і з 10-го року це є стратегія нового керівництва арсеналу, Наталі Заболотної, генерального директора, яка працює там з 2010 року, що ми не повинні чекати, коли ми відреставруємо споруду і все буде завершено. Ми повинні створювати музей, створювати виставковий центр, культурний центр в свідомості відвідувачів. І справді так і є. Сьогодні гості, які до нас завітали, вони не думають, чи є там щось на горі, чи є там щось на дворі, чи що за парканом арсеналу. І коли говорю з людьми, які не є фахівцями і не обізнані з музейними проблемами, вони сприймаються як діючий об'єкт. І це, ми цим пишаємось. Да. Але це не позбавляє нас відповідальності за те, що маємо продовжувати. І от як обстоять для вас розвиття? Ви говорите, відложити в довгий ящик великі проєкти. Страна, звісно, зараз в таких тяжких часах, м'яко говоря. Поэтому я так понимаю, что можно об этом забыть на лет 10 о каком-то развитии арсенала. Я имею в виду там достроить и, там, или есть какие-то проекты уже, более
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, в світі взагалі державних музеїв не так багато. Але я ні в якому разі не закликаю Арсенал приватизувати. Тому що Арсенал – це є об'єкт, який запланований як візитна картка нашої країни, як бренд, заради якого сюди колись приїздитимуть туристи і, відповідно, розвиватиметься туристична інфраструктура, все дуже зав'язано. Але сьогодні, особливо в наш час, останній рік-півтора, ми знаємо, що люди не завжди сподіваються на державу, не завжди чекають милості від держави. І тому ми все ж таки сподіваємося, що знайдуться люди, які усвідомлюють важливість культури і Арсенала, як об'єкта культурницького спрямування, які прийдуть нам на допомогу. І я хочу сказати, що є такі люди, і я сьогодні можу говорити про той дарунок, який ми нещодавно отримали до мистецького Арсеналу, до музейного фонду. 12 жовтня в адміністрації президента відбулася передача «В дар народу України» фантастичної колекції українського мистецтва, яку зібрав колекціонер мистецтвознавець Ігор Диченко. О, якщо можна показати, от якраз от із предметів іскусства. Вот. Це Олександр Богомазов, «Космос». Я хочу сказати, що, на жаль, Ігор Сергійович, з яким ми співпрацювали з 2011 року, так, це Зоя Лерман, з якою він був пов'язаний майже родинними зв'язками, товаришував багато років. Ігор Сергійович Диченко пішов в життя в травні цього року. Проте його вдова Валерія Семенівна Вірська вирішила, що ця колекція, яка складається з понад 500 творів мистецтва, має належати народові. І оскільки ця колекція зберігалась в Арсеналі, і оскільки Арсенал, ну, фактично в останні роки життя Ігоря Сергійовича був його останньою надією на те, що його колекція буде експонуватись, колись буде створено музей, це портрет Ігоря Диченка, роботи Ігоря Віктора Зарецького, відомого нашого шістдесятника. Звісно, що вдова вирішила цю колекцію передати, і ми вдячні Валерії Семенівні Вірській-Котляр, яка зробила такий мужній вчинок, оскільки, навіть будучи музейником, я чудово розумію, яка є матеріальна вартість цих творів. Да. От уявіть собі, я наведу лише один приклад. Всі ми знаємо Казиміра Малевича, ми знаємо, яка йде боротьба Росія, Україна, Польща, чий це художник. Хоч... Він київлянин. Що, він київлянин, так. Він наш. Он наш. Він наш, він український художник. Так. Він київлянин. Він наш. І тому, наприклад, в Україні, ну я знаю, що в Пархомівці під Харковом є одна абстрактна композиція Малевича, є ескіз в Національному художньому музеї, і третій твір Малевича є в колекції Ігоря Диченка, супрематична композиція, яка сьогодні є подарованою народу України. Формально це Державний музейний фонд України, будь-який музей є лише зберігачем колекції. А все це належить державі і формує так званий Державний музейний фонд України. Отже, 509 творів було передано в Державний музейний фонд України Валерією Вірською і на сьогодні зберігається в Арсеналі. І до 15 листопада всі охочі можуть подивитись на ці твори. Ми виставили певну частину колекції, і звісно, що зірки цієї колекції – Богомазов, Малевич, Хвостенко, Хвостов – представлені в експозиції. Ось, смотрите, Ольга, от предыдущі роки, довгі роки, незалежно, к сожалению, від президентів, якраз із Государственного фонду картин, многі міністри, не будемо називати імен, будемо називати їх фамілії, Табачник, брали себе ці картини в кабінети, где они работают. Потом шли даже разговоры специалистов, что эти картины были украдены, перерисованы и отданы, ну, фальшивки, грубо говоря, в эти фонды. То есть где гарантия того, что вот эти уникальные картины, да, вот коллекция Дьяченко, не окажутся в офисах каких-то там министров, замминистров, оригиналы, да, или даже не в офисе, а дома. А они, ну, за какую-то там, не знаю, там сумму, да, сделают копию и дадут ее вам. Ты гарантия, что завтра не пограбуют Державный банк?
Нету, но это другое дело. Тут мы говорим, что там как раз просто государство было без защиты, не имело защиту против самого же государства, то есть, вернее, его представителей государства. Ну, що я хочу сказати, що, по-перше, масштаби таких крадіжок, де, я б сказала, сильно преувеличені, перебільшені, в першу чергу, вибачте, засобами масової інформації. Відомий факт в Умані, коли міліція разом з директором музею таку зробила підміну під виглядом виставки. Ну, те, що я пам'ятаю, відомий факт з художнім, національним художнім музеєм з полотнами Глущенка. Ця історія, і це варто звернутись по коментар до Національного художнього музею, чим це закінчилось. Я хочу сказати, що практика експонувати в лапках твори в кабінетах, вона, в принципі, є ще з радянського часу. І я пам'ятаю, працюючи певний час в музеї історії Києва, там всі твори Шишко були в Маріїнському палаці або в КМДА. Потім музей спромігся їх забрати вже на початку 2000-х років. Тобто це є наслідок радянської системи, отої партійної, коли ну, вибачте, комусь з можновластів сподобалось, він вказав пальцем і він забрав. Да. Тобто тут запорука лише в сумлінні музейника, в тому, наскільки музейник, фахівець, не лише музейник, може своєму керівнику сказати ні. Да. Учитесь говорить нет. Ні, ну, часом я знаю, я можу сказати про себе, що часом це має наслідки, але, знаєте, краще лишитися, можливо, ну, зі спокійним сумлінням, спокійно спати, ніж потім думати. Да, это как вот был в Турции, там один человек сказал, что вот мой отец, то есть мой дедушка не оставил нам денег, вообще ничего, но он оставил нам самое ценное – доброе имя. Безумовно, безумовно. Да. Я тут с вами солидарна абсолютно. Поскольку наше время подходит к концу, надо сделать важный анонс. Завтрашнего дня, 6 ноября по 6 декабря 2015 года, в Мистецком арсенале пройдет выставка «Шедевры мировой пластики». Если можно, пожалуйста, показать. Вот мыслитель там. Родена. Мыслитель, все знают. Мыслитель Родена все знают. Да, я видел его в Париже. Он, конечно, такой большой. Я так понимаю, он просто делал много мыслителей. Это не то. Этот останется в Париже. Ну, існує авторська форма, і з її допомогою робиться відливка, і це вважається також авторським. Кого ми там зможемо увидіти? От це, наприклад, італіянець. Альберто Джакометті. Да, так. Так. 17 скульпторів. Це, фактично, мистецька еліта 20-го століття. Ну, і в першу чергу, наприклад, те, що зігріває мене особисто, це твори Олександра Архіпенка. 12 скульптур Олександра Архіпенка, нашого земляка, знову-таки, людини, яка для України, будучи громадянином Америки, напевно, зробила набагато більше, ніж дехто з політиків. Да, людина, яка до кінця життя говорила або англійською, або українською, і людина, яка в 60-ті роки прагнула передати свою спадщину мистецьку в Київ, рідний Київ, де він народився. І ми з вами говорили про музейників, і держава не прийняла. Тобто Архіпенка вважався неблагонадійним, імперіалістичним, ворожим, і тому спадщина його не потрібна. Тому в Національному художньому музеї на сьогодні є лише один бюст роботи Архіпенка, а решта в приватних колекціях, зокрема в колекції Ігоря Воронова, який люб'язно всі ці скульптури нам надав для експонування. І, між іншим, існує велика проблема для музеїв показати сьогодні повноцінну історію мистецтва 20-го століття і українського, і світового, оскільки ви знаєте, що до колекції надходили з радянських часів лише офіційне. Надходило лише офіційне мистецтво, і щодо скульптури, то це переважно зразки відомої більшовицької монументальної пропаганди. І Архіпенка ми там не знайдемо. І сьогодні приватні колекції – це є вихід і для музеїв, і співпраця з приватними колекціями, на відміну від попередніх років, є сьогодні надзвичайно розповсюдженою. І ми ще раз дякуємо від імені Арсенала Ігорю Воронову, який свою колекцію надає нам на експонування час від часу. Благодарю Ольгу Мельник, руководителя отдела развития музейного отдела Мистецкого Арсенала, за эту беседу. А вы 6 ноября, завтрашнего дня, обязательно, Мистецкий арсенал, он находится напротив Лавры, в центре города, там красиво, и в Мистецком арсенале, и вокруг. Посещайте, обогащайтесь.
дві виставки, дві колекції, абсолютно фантастичні. Одна одну доповнює скульптура 20-го століття, мистецтво, живопис 20-го століття. Це фантастичні враження. Да. Тобто завтра обогащайтесь культурно, все правильно, завтрашнього дня. Ну а поки посидіть у телевізора, оставайтесь з нами, далі теж дуже багато цікавих програм. Дякую вам.